Ось такий струмок вже тиждень протікає перед вікнами людей. Вони скаржаться, через неприємний запах не можуть відкрити вікна, розповідає жителька будинку Вікторія Попова. Живу я тут на Океанівській 1Б. З мамою, з татом, з братом, з дочкою. Живемо в цьому всьому. Вікна не відчинити. Тхне. Звертались вже куди завгодно. Нуль реакції взагалі. Ніхто ніяк не діє. За тиждень під вікнами людей утворилось озеро із нечистот. Діти говорять, не можуть гратись біля будинку через сморід. Доводиться йти до сусіднього двору. Гуляти взагалі тут не хочеться. Дуже тут тхне. З друзями нормально не погуляєш, не посидиш. Доводиться виходити грати до сусіднього двору. Я живу тут на 5-му поверсі. Вікна ось сюди виходять. І вночі дуже тхне. Особливо, коли здіймається вітер. Дуже чутно і як вода біжить. Це дуже незручно. Генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко говорить, цей колектор повинні замінити на новий. Ми зробили розрахунки, його можна навіть ще трохи зменшити, його можна прокласти 500 або 600 діаметром. І приблизно, а це тільки приблизно, тому що проєкту ще по цьому немає, роботи будуть біля 10 мільйонів гривень. Ми зараз робимо все можливе для того, щоб пропустити воду, для того, щоб замінити останню ділянку, на якій стався провал і відбулася закупорка каналізаційної мережі. Проте, коли саме розпочнуться роботи, Борис Дуденко поки не каже. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.